Хотілося б зрозуміти, де саме ви знаходитесь. Звичайно, ви окремлюєте ту частину питань, яка впливає на ситуацію і може завдати вам та іншим бійцям шкоди, але хотілося б зрозуміти, на якому ви напрямку і що зараз у вас відбувається. Наш підрозділ працює на напрямку Креміна, лісні посадки, села. От, відповідно, відбувається стримування ворога, ворожих штурмів, ворожих обстрілів по всій ділянці фронту. Найскладніша ситуація – Серебрянське лісництво. Але в жодної позиції сили оборони не здали. Деякі навіть були відбиті. І є незначне просування вперед. Окупаційні війська постійно обстрілюють передові позиції. Я вчора повернувся, відбув 3 доби на наших вогневих позиціях. Обстріли не припиняються, постійні обстріли з 2:30 дня. Ну і ми спостерігаємо, що обстріли ведуться також із важкої зброї. Це і С-300, і реактивні ракети, і штурмова авіація. Загалом настрій бойовий. Маємо успіхи, збройні сили маю на увазі і в Бахмуті, і на нашому, зокрема, напрямку. Бійці Легіону Свободи з різних підрозділів також мають певні тактичні успіхи. Поступово наближаємо нашу перемогу, і, як казав наш командир Залужний, що перемога буде, але вон до неї ще дуже далеко. Ми розуміємо, що маємо допрацювати, скільки часу це не було для цього. Саме тому спілкуємось з вами, аби інформаційно-морально підтримати, нагадати нашим глядачам, що війна триває, потрібно підтримувати нашу армію не тільки словом, а ще й ділом, хто як може донатити на армію і таке інше. Всі ці інструменти ми вже знаємо, ми вивчили це, і ці, насправді, інструменти – це залог нашої перемоги і вільного життя в нашій Україні. У вас хотів би запитати ось таке, чи якусь зміну тактики в росіян спостерігаєте? Вони використовують ті самі методи, бо спілкуючись з військовими, хтось каже, що у когось на напрямку нічого не міняється, хтось каже, що ворог достатньо такий сильний, вчиться, змінює тактику, намагається щось робити. Як би ви оцінили? Ну, якщо рівняти з початком війни і так, як є зараз, то, звісно, що ворог робить висновки зі своїх тактичних поразок. Якщо говорити, як вони планували Київ за 3 дні, вони їхали колонами, які просто розбивались там великими групами. Збройні сили знищили їх, нанесли ураження і техніці, і особовому складу. Ми пам'ятаємо, як було в Ізюмі, які ми мали честь теж нас підрозділ звільняти, його південні околиці, і перші зайшли тоді в Ізюм, скільки там було техніки, то ми бачимо просто покинуто і танки, і ТАУ, тобто дуже багато військової техніки, орки тікали просто безладно. Наприклад, в Херсоні то вже техніки не було. Так само і зараз, коли вони відступають, тобто вони це все враховують. І якщо раніше вони наступали великими групами, скупченнями, які одразу розбивали наші арта, то зараз вони вибирають тактику малих груп, це 5-10 людей, прощупують вогневі позиції, просуваються. Причому це росіяни такі досить вишко, добре екіпіровані. Це незначна частина російської армії, більшість їхніх військових, вони воюють примітивною зброєю, дуже таке дешеве обмундирування, каски буквально залізні, як і часів Другої світової війни, ну і багато іншого. То зараз вони тими малими групами, також їхні танки, якщо вони раніше заходили цілими колонами, ці колони знищувала артилерія і протитанкові засоби, тобто по 10, по 20 одиниць, як ми пам'ятаємо під Угледаром, то зараз здебільшого їхні танки стріляють з закритих вогневих позицій, тобто таким чином вони максимально убезпечують свою техніку, тому що ця техніка, яка там намагається під'їжджати ближче,
ворожа, вона спалюється протитанковими засобами і артилерією високоточною, якщо рівняти нашу артилерію і їхню, наша артилерія набагато точніше б'є. Це сприяє економії БК, це зараз на вагу золота, тому що ми розуміємо, що кожен снаряд – це не тільки мертвий, але він і зберігає життя нашого особового складу, наших найкращих в світі захисників. От тому ось такі є зміни. Тобто не можна сказати, що це от повністю така безглузда армія, хоча у них збереглися ця стовповий принцип, там до праздника взяти любою ціною, перти на опорник великими силами. От, але якщо говорити про всю ділянку фронту, то от є такі певні тенденції, коли вони все ж таки вчаться, роблять висновки. Ну і українська армія не стоїть на місці. Ми досконалюємо, приходить нова техніка, працює аеророзвідка. Тому війна – це в першу чергу не тільки хоробрість, але й війна головою, мозгами, от, стратегії і тактики. Я б так сказав. Ну і наостанок, намагаючись зрозуміти, з ким маємо справу, тому що ви то точно розумієте, а цивільні люди ну, черпають інформацію саме від вас. Хотілося б зрозуміти, який рівень комунікації в них. Бо от аналізуючи те, що сталося в Брянській області, багато експертів, там хтось каже, що то ПВО їх спрацювало, тобто це говорить про дискомунікацію якусь. Хтось каже там, що це наша сторона, не так важливо, але мене саме цікавить, от як би ви оцінили їх комунікацію всередині, між собою? Ну, якщо говорити про засоби зв'язку, то, можливо, це один із небагатьох критеріїв армії, де Збройні Сили, напевно, що їх перевищують. Тобто по всьому, по БК, по техніці вони мають свої переваги, але от зв'язок у них є якісь там примітивні рації і так далі. Якщо говорити про інформаційну політику, то ми повинні розуміти, і всі українці, ті з Збройні Сили це розуміють, але всі українці потрібні, от український народ, зрозуміти, що немає поганого Путіна і якихось там хороших русських, які є народ, який там від чогось страждає, вони всі нас ненавидять, це зомбі, оброблені пропагандою. Вони хочуть смерті нашої всіх, не тільки наших військовослужбовців, але й жінок, і дітей. Вони хочуть, щоб наша держава припинила існування. І не тільки їхня армія, їхній Шойгу і Путін, але їхні діти, їхні старики, просто цивільні люди. Вони ненавидять нас, українців, так само, як і Путін. І вони повністю підтримують те, що робить Путін. І те, що робить армія в Україні після той Бучі, навіть після Ізюму, де досі знаходять братські могили закатованих цивільних людей. Тобто це абсолютне зло. Ми проти нього боремося з Богом до перемоги з усім цивілізованим світом, який на нашому боці. Ми маємо це зло здолати. Вся Росія, весь російський народ, тільки коли Росія як держава припинить своє існування, от тоді буде остаточна перемога. Навіть якщо ми вийдемо на наші кордони, але Росія буде існувати, війна буде через 5, 10, 20 років, і в ній будуть приймати участь наші діти і внуки. Тому ми повинні розуміти, що це ворог весь російський народ.